Я схвильований, тому що в нашій такій камерній досить студії сьогодні незвична презентація. До нас завітав великий китайський цирк з гастролями. Друзі, це другі гастролі вже в Києві. Це великий китайський цирк, а насправді в нас тільки, ну, він так малою частиною представлений, тому що там насправді... Дуже багато. Весь китайський цирк нараховує, якщо не помиляюсь, до тисячі людей, так, загалом? Ну, якщо брати кілька трупів, труп, то так. Але зараз вони приїхали в составі в кількості 30 акторів. Це, власне, Михайло Веміров, організатор гастролей китайського цирку в Україні. А ще в нас в студії є. Зараз я буду читати по складах, бо в мене погано з китайською. Це от хлопчик Джан Нін. Привіт. Ніхао. Ніхао. Так. Потім в нас є Люй Сяо Юй. Так? Ніхао. Чен Юй Фен. Ніхао. Окей, привіт. І вони нам покажуть якийсь номер, власне, це така, якби така замальовка, власне, з того, ні, це майже повний номер, зараз побачите, якщо фонограму включать, все почуєте, побачите. Я хочу тільки кілька слів сказати про цей цирк. Цирк насправді унікальний, оскільки китайський цирк – це не той цирк, який звикли бачити ми. Це цирк із тисячолітніми, кілька тисяч років традицій, до 4000 років. Ну, так, вважається, от всі діти, на мій взгляд, тут хранителі традицій, тому що із покоління в покоління переходять якісь і секрети, і навики. Они на этот, на мой взгляд, большие молодцы в таком возрасте уметь такие вещи делать. Насправді, це там немає собачок, песиків, клоунів, тобто це не традиційний цирк, це насправді одні і ті ж номери, які багато тисяч років існують, але просто вдосконалюється техніка, якось вони там урізноманітнюються, можливо, вдосконалюються, але загалом залишається... Ну, деякі номери їм по 2000 років. Согласен, ну, це бренд, розумієте? Великий китайський цирк – бренд. Дуже багато труп в самому Китаї. І більше станок, які я знаю. Так, по всьому міру. І показують завжди традиційне іскусство. Це такий бренд, вони не люблять змінятися. Іменно в таких виступленнях. Ну, давайте артистам дамо виступити, бо я бачу, що вже... Давайте. Наш Джан Нінджа буде гризти зараз цеглинки. Це фантастично. Даже в этом уникальность. Посмотрите, что мы под канкан такую ему поставили. То есть, видите, тут вариации канкана. Как бы для европейцев это, ну, мы бы никогда под такой номер не сделали вариацию канкана. Они сделали. Сколько им років? Я бачив, як зачудовано, насправді, головний оператор дивився цей номер, який
безпосередньо в небезпечній близькості від нашої плазми виконувалося. Ну, я вражений. Це просто... Скільки років дітям? Діти в китайському цирку з 4-5 років тренуються. Да, ну там отношення, звісно, дуже жорстке. З 3-4 років спеціально починається розтягування, починаються спеціальні упражнення. Вони, ну, на мій взгляд, как бы, вот для, у мене теж є син, я б, звісно, так би не смог, мені жалко було. А вони стали вчитися десь там в школі? Ну, у них студії вот такі, як когда-то були і у нас і зараз, вам є циркові студії, у них небольшие вот такие любительские студии, где вот начиная с вот такого младенческого возраста пытаются, чтобы тело было ловким и сильным. И, конечно, вот даже к 7-9 годам они вырастают уже прекрасных артистов. В программе цього року, ну, оскільки в нас на носі Новий рік, і цей рік буде саме дракона чорного, в программе китайский цирк привез нам щось таке. Да, но это было требование, я еще с лета, когда с ними списывался, я говорю, пожалуйста, у нас должен быть номер начинаться с традиционных, но у них это лев, дракон, у них там что-то такое, оно среднее между этими животными. И ещё трошки рыба, как мы зсували. Да, да, да. Вот, и этот номер был специально привезен. У нас были большие проблемы, потому что много реквизита, мы все это перевозили самолетом, но тем не менее, все это согласовали и перевезли вот из Пекина весь реквизит. Я пропоную перед тем, как у нас есть еще один номер, перед тем, как подивитися цей номер, глянути на гастролі китайского цирку великого торік, як це було. На жаль, цього всього ми не можемо показати у нас в студії, як ви бачите, ну просто не пристосовані до цього. Ну, насправді, так, я хотів вже тільки сказати, що китайський цирк, він ще там, ну, от, я знаю, що там з династії Шихань дійшли барельєфи, де зображені оті всі тарілочки, тобто всі ці номери, мінімум 2000 років. Всі цирки, вони так чи інак походили від народної культури, це робилося для народу, але китайці особливо яскраво проявилися, і там дуже рано закріпилося це як професія, яка передавалася у спадок. І так вдалося через тисячі років провести всі ці вот уникальный. Абсолютно согласен. Поэтому вот, когда приходят зрители, я обычно говорю, что не только детей приводите, потому что, ну, понятно, новогоднее представление, но обязательно и взрослые. Потому что тот мир, который мы увидим, когда человек попадает в зал, тот мир, который он видит, он очень интересен, потому что он другой. Для нас, вот для меня, вот я с ними работаю второй год, все равно их менталитет, ну, разнится очень. Вот как этот под канкан номер сделать для европейца невозможно, они это сделали, потому что для них эта музыка, она не несет такого багажа, как для нас. А у них она в их восприятии другая. И также точно и в остальном. То есть все, что мы видим, мы понимаем, что за этим стоит очень большой, как сейчас любят говорить, бэкграунд, то есть какой-то подтекст. И это все нужно видеть, думать. И не только дети, но и взрослые видят что-то интересное для себя. Давайте мы уже... У нас есть еще один номер. Вы можете рассказать, что это будет. Вот тоже традиционный номер, о котором я просил их еще летом, когда мы списывались. Это номер «Маска». Это тоже номер, которому чрезвычайно много лет, потому что в этом номере тоже была какая-то философия. Если внимательно зрители там посмотрят, они эту философию, наверное, почувствуют. Так что мы можем запросить. Это Джан Синдзе, да? Просим до нас студії. Це буде, після музики. Просто треба, хочемо звернути увагу, нас попередили, що треба дивитися під час цього номера на маску, на обличчя актора. Починай. Thank you.
在手，那个双刀就看走。行家功夫一出手，他就知道有没有。手是两扇门，脚下是一条根。四方水土养育了我们中华武术魂。Ну как, философию, философию почувствовали номера, да? Философия. Да. Политический номер, да? Перелях, трошки. Не-не, это политический номер тоже какой-то абсолютно. То есть для того, чтобы показать свое лицо, надо перед этим еще очень багато, много разных масок. Интересно, да? Цікаво. Да. Бачите, от, якщо хтось не любить цирк, наприклад, за те, що там є там не смішні клоуни, або хтось не любить там, може не любити цирк за те, що там, наприклад, тварини, і там час від часу кажуть, як вони там утримуються, як їм важко і так далі. Знаєте, є люди, які не люблять дивитися, як тварин дресирують. Ну, в китайському цирку якраз цього немає. Там фактично. Конечно, ну, там вот, вот одна волна, да, вот если прийти на нее настроиться и посмотреть вот этот час, который показывают, там у нас, конечно, традиционный там Дед Мороз и Снегурочка, потому что Новый год, и ясно, дети приходят, мы должны и этот, и они должны это чувствовать. Но вот когда они потом настроятся на саму программу, на музыку вот такую традиционную китайскую, на вот эти все номера, то, конечно, вот это вот ощущение останется знакомство с другим миром. И, на мой взгляд, то, что они показывают, это уникально. Они как бы не хотят меняться, потому что это, ну, вот они хотят это передать. Мы вчера встречались с ректором академии, там, с преподавателем нашего циркового искусства. У нас очень классные номера. У нас цирковая школа прекрасная, украинская, mm-hmm. работает по всему миру. Mm-hmm. Но у нас, конечно, важно сказать историю в номере, уже как бы европеизированную, какой-то сюжет с каким-то вот... То здесь, здесь немножко другое прошлое. Mm-hmm. И когда я им говорю, вот бы классно поменять, можно ко всему говорить, нет, мы хотим только в этом стиле работать, потому что вот это их тоже вот традиция. Если мы как бы традиции не очень, к сожалению, за все время привыкли соблюдать, у нас были разные там политические системы, все меняли, то они, конечно, вот этим от нас очень отличаются. Нещодавно в Київ приїжджав Дю Солей цирк, це ще один такий всесвітньо відомий цирк. Це абсолютно різні якісь на по різні боки. Ви знаєте, але я там дуже багато китайських. Совершенно. Ну, я як спеціаліст хочу вам сказати, що на самом деле Дю Солей тоже они взяли очень много из китайского цирка. Просто хорошее умение продать это, то, что свойственно все-таки там англосаксонской такой системе. Они умело сделали костюмы, другая музыка, то есть вот подача. Вот это все, оно, но начало я видел очень много из китайского цирка. Комедию дель арте, по-моему, все так намешало с китайским. Совершенно верно. Да? И что-то необычное произошло. То, что нас трогает, европейцев, там, американцев, канадцев. Но а здесь вот я с ними разговариваю, понимаю, что они хотят работать только вот в таком стиле и совершенствовать то, что их деды, там, прадеды и сумасшедшем поколении делали. Единственное питание, которое меня непокоит, это такие, если эти артисты, они дуже якби юні, и в них фактично там до 20 років, це, ну, очевидно, що такі номери не можна дуже довго виконувати. І що з ними потім? Вони залишаються в цирку? Чи вони... Нет, работают как преподаватели, где-то до 25, до 30 даже много работают. Но я единственное могу сказать, что, конечно, детство у них в нормальном понимании там родительском нету. Они оторваны от семьи, они учатся далеко, они не видят по полгода там родителей. Это, конечно, очень... Але батьки свідомо віддають на це дітей, і діти, я так розумію, вони офіційно працюють і отримують зарплату. Конечно. Они, вот у китайцев работает все это официально, у них система, и по всему миру этот бренд продается. Это заработок, и это очень важно, и для семей тоже. Насправді, традиція цирку підтримується на державному рівні, наскільки я знаю. Держава дуже підтримує. Совершенно верно, не государственный театр. То есть у меня с ними были проблемы в какой-то там переписке, потому что мы частная коммерческая структура, не государственная, и нам нужно было что-то доказывать о том, что мы правомочны, о том, что мы можем, потому что они как бы за этим очень следят. Это все у них система сохранена вот со времен, как Мао Цзэдуна, внимание к своим согражданам за границей, и все это, ну, внимательно за этим следится. А, ну, вони принаймні, ну, а держава взагалі нормально дивиться, що такі маленькі діти і так важко працюють? Ну, вони офіційно працевлаштовані на державному рівні. Ну, звичайно, але якщо тобі 5 років, наприклад, чи 10, ти працевлаштований? Ні, от всі преподаватели, які з ними їздять, всі руководители, вони всі офіційні ще учителя, вони всі займаються, у них є задача займатися по програмі, це входить в їх обов'язки, вони питанням займаються самі. Тобто вони, на мій взгляд, дуже скрупульозно відносяться до своїх співробітників. Скільки приїхало людей?
китайского. 30 человек, 30. Да, в этом году 30 человек. В прошлом было 36, в этом мы и немножко, мы всю программу поменяли, один номер модернизировали, который понравился в прошлом году зрителям. И приехало 30 человек, должны было чуть больше, но две девочки буквально перед выездом вышли замуж и решили, что им надо остаться. И кишем на Марии, как бы, ну, вот, цікавит уже на ваш погляд. Ну, вы увидите там, акробатические, большие, массовые, которые, естественно, здесь в студии нельзя было показать. Вот в Октябрьском дворце это все, вот до 8 января приходите, посмотрите, я вас приглашаю тоже, потому что когда много и слаженно работают артисты, это всегда восхитительно. Вот акробаты, силовые, там есть очень интересные номера, как бы всегда это трудно объяснить, приходите посмотреть. Ну, хто, власне, і славиться тим своїм такою вмінням, коли от, ми багато відео бачимо там, на якісь урочисті події, коли ці синхронні рухи, велика кількість людей. Це... Извините, дисципліна восхищає. От я кожне утро, вона їх там збирає, розмовляє, я бачу, як вони дивляться на учителя, і як я, не заставився учитель, завістю смотрю, розумію, що, звісно, дисципліна восхитительна. Ну, ви насправді от не бачили, але от ми розповідали про новини в останньому випуску. Тут стояв вже от хлопчик цей з силинками, Джан Нін, і двоє дівчаток, Люй Сяо Ю і Шен Юй Фен. Вони стояли, вони за 10 хвилин посміхнулися, і ця посмішка трималася, і ні на міліметр не сходила. Тобто ми їм пояснили, що насправді зараз новини, ви можете як завгодно стояти і розслабитися, але вони були 10 хвилин абсолютно готові до номеру, так, якби от раптом би включилося, вони тут же ж почали, і ця посмішка була вже готова. Ну, це, до речі, одна з ознак китайського цирку, власне, ця посмішка, яка мусить не змінюватися протягом всього номеру, навіть якщо боляче, важко і так далі. Є, звісно, лице унікальне, смотриш, як фарфорове, да? От, як ми в дітці смотрели, смотриш, я не можу відвести взгляд, тому що настільки красиве от лице. Власне, так, ця порцелянова лялька з намальованою посмішкою, це стандарт, якого треба дотримуватися протягом всього виступу, як би не важко було. Отож, не забувайте, що наближається 2012 рік, рік Чорного дракона, і надихнутися цією атмосферою, подружитися з драконом ви можете, зокрема, сходивши і подивившись на цей от великий китайський цирк, частинку з якого ми вже побачили в нашій студії. Дякуємо дуже нашим гостям. На жаль, ми особисто не можемо. Ми вивчили тільки слово «ніхао», ми привіталися з ним. Спасибо, що сі-сі. Обов'язково подякуємо. Дякуємо нашим гостям. Ми прощаємося з глядачами до завтра, до 7:00. Не забувайте, що правда об'єднує.